Доброго дня! Ми – військові академії міста Одеса. Це те місце, звідки виходять кадрові офіцери. І сьогодні ми їм передаємо професійний інструмент. Він необхідний їм, як і всім військовим, для того, щоб виконувати свої завдання. Зараз передаю слово представнику військової академії Руслану Березанському. Хочу всім подякувати, хто долучався до забезпечення цим інструментом наш заклад. От, ми дуже вдячні благодійному фонду «Твій крок». От, ми будемо використовувати під час проведення занять, навчання. От, і це покращить знання офіцерів майбутніх і вміло користуватися і швидко під час відновлення та ремонту різних видів техніки. І це буде набагато краще в подальшому використання його в цих цілях. Дуже вдячний вам, дякую велике за співпрацю. Дякую. І я думаю, що це не перша допомога. Ми будемо дуже вам вдячні за наступні, що нам необхідно для навчального процесу. Дякую вам велике. Слідкуйте за новинами нашого фонду, аби побачити нашу наступну зустріч.